Із внесенням змін до Конституції у частині децентралізації районні ради почнуть відігравати чи не більшу роль, ніж міські, переконані в Аграрній партії України. Саме тому політсила на позачерговому з'їзді ухвалила рішення про участь у місцевих виборах 27 березня. Ми є партією всього українського народу. Власне, представників аграрної галузі, аграрного сектору на останніх місцевих виборах в лавах кандидатів нашої партії було орієнтовно 30%. 70% – це лікарі, це службовці, це військовослужбовці, це священнослужителі. Власне, це всі ті люди, які сьогодні наповнюють наше велике багатогранне суспільство. Зокрема, аграрна партія планує боротися за посаду міського голови Кривого Рога, де на останніх виборах до райради здобула впевнену перемогу, отримавши підтримку майже третини містян. Люди розуміють, що 30% ВВП держави дають аграрії. І це сьогодні вселяє надію на те, що зерно, яке ми сьогодні кидаємо на політичній ниві, згодом дасть хороший урожай. Ми поставили перед собою ціль бути не просто в трійці політичних лідерів держави, а війти в трійку партій на наступних парламентських виборах до Верховної Ради, ставлячи таку амбітну мету – мати 30% українського парламенту. Стійке падіння цін на нафту означило кінець впливу економік, побудованих на експорті вуглеводнів. І головним ресурсом людства стає земля, каже Віталій Скоцик. Тож нині настає час потужного аграрного руху, що поступово ставатиме основою політичної системи України та втілюватиме ефективну стратегію розвитку держави, розраховану на кілька десятиліть. Підтримати працівників Дніпро.